ради. Учора посол Палестини в Росії виступив із заявою про те, що Палестина збирається визнати Крим як російську територію. Саме тому, зважаючи на цю ситуацію, я зараз підписую проєкт постанови Верховної Ради про звернення до президента України про перенесення посольства України держави в Ізраїль до Єрусалиму, столиці Ізраїлю. Якщо палестинська автономія вважає, що Крим – це російська територія, ми вимагаємо від української МЗС, від президента України прийняти всі необхідні рішення і перенести посольство України в Ізраїлі до Єрусалиму. Ось я підписую цей документ. Ми сьогодні зареєструємо, наша команда зареєструє це звернення до президентства. І ми вважаємо, що український уряд, МЗС, президент мають невідкладно прийняти рішення і перемістити наше посольство в Єрусалим, столицю Ізраїля, для того, щоб назавжди зняти питання щодо існування, функціонування нашого посольства.